Ірландський лоукостер Ryanair скасував 600 рейсів через загрозу страйків бортпровідників. Співробітники авіакомпанії у Бельгії, Португалії та Іспанії планують вийти на демонстрації. Вони вимагають підвищення заробітної плати та створення кращих умов роботи. Тим часом керівництво авіакомпанії вважає, що така позиція працівників є невиправданою та обіцяють компенсацію пасажирам, чиї рейси скасують. Загалом через страйки не зможе вилетіти близько 50 тисяч пасажирів, а кількість скасованих рейсів становить близько 12% від усіх авіарейсів компанії у Європі.